видно по потоку, да? Это тоже. Вот была стена, перегородка, вот это вот. Это все. А здесь просто из-за того, что не работает водоотвод, вимило землю и провалился пол. Пан Руслан проживає в будинку на вулиці Івана Котляревського більше 15 років. Мешканець розповідає, будинок в аварійному стані давно. Раніше помешкання належали трубопрокатному заводу. В середині нульових передали на баланс міста. Додає, днями через відсутність водовідведення обвалився перестінок. Провалилася підлога і пошкодила комунікації. Це вслідок того, що вдома ніхто не займається. Каналізацією, всіми цими сітями, сооруженнями, водоотводом, тобто ніхто цим не займається. Реагують тільки, коли вже там упала стіна або щось случилось таке критичне. Обслуговуванням будинку займається комунальне підприємство «Жилсервіс-5». Мешканець додає, комунальники за викликом приїхали, трохи прибрали обвал. Але ремонтом займатися не збираються та прогнозів не дають. Много обращалися, задавали питання в письменному, там, в усній, в лічній зустрічі. Да, у нас там мастер приїжджає. Задаємо вопроси, там, що ви будете робити? Починається Новий рік. У вас є якісь плани по ремонту общежитія? Ніяких планів, ніяких відповідей. Там, покажіть, предоставте документи, ми оплачуємо це все, да, всі квитанції, там, утримання споруд. Каналізація виходить назовні, люди самі чистять та відкачують фекалії, жалюються мешканці. Через неналежний водовідвід будинок просів та вкрився тріщинами. Каналізація не працює і ну, воно все вспливає. Мешканці кажуть, крім цієї ситуації, є інші проблеми в будинку. Але комунальна служба не звертає на це уваги. Ми можемо зайти в будь-яке приміщення тут, в будь-яке приміщення спільного користування. Це і умивальники по етажам, це і туалети по етажам, це і кухні. Там люди вже як-то своїми силами, звісно, намагаються це все робити. Це ржаві труби, які постійно текуть, ми їх ремонтуємо своїми силами. Будинок має статус гуртожитку. П'ятиповерхівка має тільки спільні душові кімнати та санвузли. Чотири умивальника, робочий тільки один. Состояние труб, ви бачите, в якому воно все видимості. Ніхто нами не займається, жилсервісу це не треба абсолютно, я смотрю. Що робити, куди бити, в які колокому, кому обращатися хоча б. За свой счет отремонтировали, а вот это нам жилсервис отремонтировал туалет. Це ми вже самі переділи все. Ми намагалися зателефонувати до жилсервісу 5. Після численних спроб отримали відповідь, що нікого з керівництва у конторі вже немає. Буду тільки завтра, вранці. Я не знаю. Утром на цьому 8 оперативка за 20-30 хвилин позвонить, ми будемо знати. Тобто тільки вранці інженер може дати коментар. Ну, там він уїхав, у нас там передома, що там теж якась аварія. Вони уїхали, ребята. Але вони сюди не вернуться, вже п'ятий час. Мешканці ж будинку відчайдушно намагаються звернути увагу на неналежний стан всіх комунікацій. Єдине їхнє бажання, аби відремонтували помешкання. Додають, тут проживають більше 400 осіб. В таких умовах знаходитися неможливо. Дар'я Візер, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.